Михайло, сьогодні ми будемо робити сверлильного станка для дремеля. У мене дремель отакий ось синенький, маленький. О, зараз там стоїть насадка для типу як бугарка. Дивіться, для цього нам треба тако вирізати, коротше, оці штуки. Нам ще треба тако відрізати, бачите, оцю лінію. І тут так само. Зробити, коротше, дивіться, як буде. Зараз я тут його виріжу, вам покажу, як воно буде. Ну, дивіться. Ми зараз виключаємо лісовоз, будемо прорізати цю лінію, там, де я вам покажу. Зараз, я вам покажу. Дивіться, я вже його прорізав, я зараз другий проріжу, це ж вам показувати не буду, дивіться, як це буде прорізано. Ну дивіться, я вже обрізав дві штуки, це має бути щось так. Воно має бути отак. О, тепер нам треба знайти якусь таку дощечку. О, я візьму цю дощечку, коротше. Оце бачите, типу з вагонки воно. Я його ось таку обріжу рівненько, і це обріжу рівненько. Це я вам зараз покажу, як буде воно, дивіться. Включаємо знову електролоб. Отака дощечка вирізав я. О, тепер дивіться, як воно має бути. Ми беремо тепер оці дві штуки. Ця дощечка має бути в цих отак. Має ходити. Але вона з одної сторони, тут та дощечка погано ходить. О, бачите. А вона має добре ходити. Хіба візьму фрезою, тако пройдуся. Я вам показувати не буду, ви знаєте. Отут візьму фрезою, тако пройдусь до дерева. Я вже як пройдусь, вам покажу. Воно дивіться. Я вам забув сказати. Я навчав начистити, я вам казала цю штуку. О, і ще зробив ці такі дірки. Це для такого хомута, вам видно, для такого хомута, щоб сюди хомута так засунуть. О, дивіться, он тут тако загнуть. О, і причепить болтом, ой, чи саморезом. О, коротше, отак воно буде. Але щось мені кажуть, що воно мале. Мабуть, придеться якось так. Зараз дивіться, як це, зараз я буду пробувати, вам покажу. Воно дивіться, я його поміряв, воно тако, воно має бути тако. О, поміряв, воно тако, це треба саморезом, такими маленькими. Позакручувати, коротше, зараз я позакручую, вам покажу. Ну, дивіться, я прикрутив, зараз ми будемо складати це вог, я вам не знаю, що покажу. Зараз, дивіться, що я подав. Ми завтра такі дошечки, їх тако склав по 9 см. О, це в нас буде дошечка, яка буде от того стоять, бачите, не видно, наводно. Нам потім треба от того, де оцього, воно, дивіться, от того, треба буде дремелем, фрезою прийти, щоб неї приставав. Ми будемо сюди КПВ клеїти, я вам покажу в цій серії, ой, той самоділці, КПВ. Водонепроницальний. Я як не буду вам показувати, як це я буду дремелем і фрезою робити, ви знаєте, що я вам показую. Я склею, вам покажу. Дивіться, зараз ми будемо склеювати ці дощечки. Я взяв цей клей, що я вам показую. Ми беремо сюди його намазуємо, вставляємо так само і тут. Я зараз оце перше зроблю, вам покажу. Ну дивіться, воно такого вийшло. Зараз ми ще це візьмемо так само, клею наклеїмо. І тоді візьмемо зверху, покладемо ці куски фанери, потім візьмемо скотчем, вмотаємо це все. І воно так має висохнути ціле 24 години. Зараз я це третю кусочок промотаю, і будемо зматувати скотчем, вам покажу. Дивіться, воно, що вийшло. Я вже знизу поклав фанеру. Ми зараз беремо ще одну фанеру таку і обмотуємо скотчем. Зараз я почну, трошки почну обмотувати, вам покажу, бо неудобно держати телефон і знімати відео. Дивіться, я його вже обмотав. Тепер ми можемо взяти тут його трошки клеєм, пройтись. О, зараз я пройду, дивіться, тако тут на цих стійках. Тако поналиваємо таку. Потім цю фанеру заберемо просто цього, як це, що ми зараз я так зробив. Беремо. Висихаємо зверху. Потім ми на другій стороні так само зробимо. Дивіться, як це буде происходити. Але я вам не буду показувати, я склею, вам потім покажу, як робити далі. Ось дивіться, ця штука склеїлась. О, я її вже порівняв трохи, це я вам ще не показував. Я її все порівняв, тепер дивіться. Нам ще треба воно зробити оце, бачите. Воно має бути отаке обкруглене, я вам може фотку скину. Тут має бути, я вже зробив, мені треба вирізати. І зараз я оце виріжу, дивіться, отут того. Тако виріжу і тут того. Я виріжу, вам покажу. Дивіться, воно я його вирізав, тут там вони скільки-то. 13,5 на, я вам фотку скину, там розміри будуть написані. Дивіться, тепер нам треба якось тут такого різати, я думаю, взяти рівненько, так одрізати, чотирикутничка такого, отак, взяти, одрізати, і тут одрізати. Зараз я обріжу, вам покажу. Дивіться, отаке воно вийшло, таке складу по всі края. Зараз я вам покажу, як воно має бути, як я їх буду складати. Воно дивіться, це береш тако, береш треба такого. Оця штука має бути, бачите, гайку причепив. Вона має так бути, о. Потім оце воно має зверху. Давайте я оцю верхушку зб'ю, вам покажу.
Ну дивіться, я думав його цвяхами так зробити, але цвяхи так налізати, що придеться мені взяти дремелем маленьке саме свердло, просверлити такі все-таки дирочку, бачите, вам видно, і потім забивати цвяхи, бо це дошка, воно, що я вам покажу, те, що ми склеїли, воно сюди добре буде лізти. А це зараз я просверлю, вам покажу. Воно дивіться, я просверлив дірки, вам видно, вам не знаю, що воно. 4 дірки, просверлив тут, дошечки 4. Тепер ми беремо цю дошечку, отако кладемо, це не знаємо, так. Беремо, не пробиваємо. Зараз я приб'ю. Ні, не буду. Цяха запихаємо в місто. Ну, дивіться, так само беремо останнього прибиваємо. А потім я вже вам показувати не буду, ви знаєте, як це. Давайте я приб'ю, вам покажу. Дивіться, другу сторону так само прибиваємо, я вам його теж беремо цяха. І прибиваємо тоді. Ну дивіться, я його так склав, коротше, ну таке вийшло. Зараз ми будемо, я подивлюся відео, мабуть, його це неправильно склав. Я подивлюся відео, як його далі зробити, бо я вже бачу тільки на ютубі. О, просто я знаю, не забув, що сюди, чи може оцю дошечку може сюди взагалі брати. Ну, зараз подивлюся, вам покажу, дивіться. Я подивився, нам треба отут зараз зробити дирочку, я взяв фрезу для дремеля, бо в мене дрельки немає, а тут зробити, щоб болт такий влазив. О, ми зараз робимо, я зараз вам зроблю, це я вам показувати не буду, ви знаєте, ключик до дремеля, ну і тут я зробив фрезу. Бачите як? Коротше, я зараз зроблю, вам покажу. Дивіться, ну дирку я зробив. Нам тепер треба такий кусочок колодочки. Треба фрезою просверлити тут дирку, взяти такого болта, надіти на нього цю штуку. Коротше, потім дивіться, як це буде відбуватися. Зараз я просверлю дирочку в колодиці і накину його на болта, вам покажу. Ну дивіться, я надів його на болта вже, там треба ще взяти таку гайку, ой, шайбу взяти, але бачите, тут мене трошки притупив. Треба щось зробити. Зараз щось знайду, вам покажу. Я взяв гайку, взяв 2 шайби, просто знайшов. І тепер нам треба закрутити оцю гайку маленьку для цього болта. Зараз я закручу, вам покажу. Ну дивіться, я зробив цю штуку, закрутив шайбу, поставив. Тепер там є така дирочка, не дирочка, а гайка така. Дивіться, зараз ми його закрутимо, коротше, не до кінця, але воно. Так, закручуємо, потім дивіться, я ще зробив таку штуку, ручку, типу, взяв таку велику шайбу. Тепер нам треба, вон тут всередині, видно, взяти надіть теж шайбу, вона маленьку. Ще треба гайку, зараз я знайду гайку, вам покажу. Воно, я знайшов гайку, бачите, таку. Тепер ми на цей болт накручуємо гайку. Давайте я закручу, вам покажу, це там процедуру. Ну дивіться, я його закрутив. Тепер дивіться, як воно має бути, типу таке воно, і воно має, я ще не до кінця зробив, воно має пускатися верхній, зараз я його дороблю, вам покажу. Дивіться, воно, я вже його тут збив, мені сюди ще треба оцього кусочка дошечки, те, що воно тут було отако, щоб гарно було, і сюди щось добавлю. Зараз я добавлю, вам покажу. Дивіться, я воно понарощував, вам не видно. Я понарощував, коротше, воно. Зараз ми будемо робити цю нижню таку штуку, вона буде велика така. Зараз я вам покажу на цьому, зараз я намалюю на дошці, вам покажу, а потім фотку скину. Дивіться, як це буде происходити. Це будемо на таку дошку зробити 26 на 18,5. Я вам фотку скину ще, прям як буду монтажувати відео. Зараз я буду його робити з отаких маленьких дощечок, буду склеювати його все, а потім оці дірки буду шпаклювати. Дивіться, як це буде происходити. Зараз я все позбираю, вам покажу. Ну дивіться, я тут розмітив, я не знаю, чи вам видно, але його треба буде такого зараз обрізати, коротше, я зараз почну різати, вам це показувати не буду, ви знаєте, як я різати. Я вже вам показував. Я зараз обріжу, бо пам'ять кінчається. Обріжу, вам покажу, як будеш склеювати не буду показувати, як будеш шпаклювати, тоді вам покажу, дивіться, як це буде происходити. Ось і все, дивіться, я його прикрутив на другу дошку, сфортив одну дошку ще, просто вона вуща, вона такого на сантиметр. Коротше, отаке воно вийшло, тепер я зараз буду, вже гайки сюди позабивав, зараз я буду його фрезерувати, щоб болти сюди на шоси йдуть. Зараз я оце от фрезерую, вам покажу. Дивіться, я зараз піду оці гайки боксидною смолою проклею, разом проклею оцю штуку і боксидною смолою. Отут і тут я проклею боксидною смолою, тоді я вам покажу. Воно дивіться, коротше, поки воно там, ця штука клеїться, ті гайки, то ми будемо зараз шпаклювати оцю дощечку, що має бути зверху, це воно, що ми клеїли, пам'ятаєте. Зараз я просію, нам телефон, нам треба така тирса маленька, нам треба її просіяти, тако я взяв такий дощечок, зараз я просію, вам покажу. Отак я просіваю його, коротше. Воно не сіє, так я просію, буде держати, я буду ще брати пила клей, коротше. Дивіться, воно мені вроді би хватить, зараз замішаю його. Замішаю його сюди, треба кружку висипати, замішати з клеєм, зараз подожди. Дивіться, воно, стільки тирси я взяв. Нам тепер треба взяти клею, я вже беру цей пила, що я вам показую. Беремо клей тако, роздавлюємо, бачите, як слівки. І треба перемішати його паличкою. Для цього я візьму паличку для суші, зараз я перемішаю, вам покажу. Дивіться, коротше, я його вже розмішав цю шпакльовку. Беремо 2 шпателя в мене є. Тепер нам треба розрізати, я ще не розрізав. Розрізати оцей, зараз розріжу. Воно, дивіться. Я, коротше, вже його розрізав. Тепер нам треба, от того я буду зашпакльовувати, от того, і на другій стороні, бо в мене ж такі шпакльовки, що підеться на другій стороні теж. Зараз я візьму, треба взяти шпакльком, трошки, отако. Неудобно вам знімати, показувати. Зараз вам покажу трошки. Дивіться, отако, і розмазувати по цій штуці.
бачите, ну, дивіться, велика там. Не дуже кончена, що не велика. Воно, дивіться, коротше. Ну, ви поняли, коротше, так, зараз зашпаклюю вам. Дивіться, отаке воно вийшло, коротше. Вон, бачите, дирки вже почти не видно. Зараз нам ще тут треба, так само зараз зашпаклюю, вам показую, вже не буду видно. О, то, коротше, так само зашпаклюю. Ми будемо його ще затирати потім і на другій стороні. Коротше, там так само знову треба взяти цієї шпакльовочки. Це тирса з клеєм, ПВА. О, і так само зробити. Зараз я зроблю, вам теж покажу. Воно, дивіться. Я його все вже зашпаклював, бачите. Воно... Я його пошпаклював, коротше, нам треба буде його затерти ще. Я його зараз прибну на другу сторону, так само, коротше, зашпаклюю все оцього. Його не можна не шпаклювати, але я зашпаклюю. Просто в мене ще шпакльовки осталось багато, бачите, вам видно. То, коротше, зараз зашпаклюю, вам покажу. Воно, дивіться, якось так, коротше. Воно вийшло, тепер ми виставляємо його на сонці, хай воно сохне. Дивіться далі, що будемо робити. Воно, я зашпаклював цю штуку, воно вже висохло, тепер ми беремо наждачку 80-ку, вроді би, так? Ні, по 100, більше. Сотку беремо і затираємо, зараз я затру. Беремо, затираю, коротше. О, зараз я затру, вам покажу, як воно буде. Воно, дивіться, ось і все, дивіться, коротше. Я його затер, воно вже почти гладеньке, бачите, тут навіть трохи старе дерева. Воно вже тут таке гладеньке. Нам ще прийдеться його полакувати або чимось щось зробити, бо воно тут таке трохи шершаве, треба, щоб воно гладеньке ідеально було. О, тепер нам треба на другій стороні ще трохи полакувати. Ой, не полакувати, а зачистити наждачкою той самий, а потім я вам покажу, як зачищу. Ось все, дивіться, коротше, я його зачистив теж. Бачите, тепер ми зараз будемо його чистити ось тут, тут будемо чистити, коротше, по всіх сторонах, щоб воно було рівно. Я його зараз почну чистити, вам покажу. Його тут теж треба буде полакувати, там, коротше, зараз я почищу, тут всі краї вам теж покажу, дивіться, як це відбувається. Зараз вам, коротше, дивіться, зажав я його в тіски, бачите. Отут у мене є, зараз я вам так показати. Коротше, бачите, воно вище, штучка вище є. Ми зараз тут беремо спочатку наждачкою, це клеї, тут бачите, клеї. Потім, може, візьмемо якийсь рашпилем, я ще не знаю, зараз якось зроблю, вам покажу і розкажу, як це буде. Дивіться, я хочу взяти цю фрезу для дремеля, що йшла в комплекті, взяти фрезою трохи стучить, а потім буду сточувати оцими такими штуками, коротше. Я як стучу, трохи сточу, вам покажу. Ось це, дивіться, коротше, я придумав, от фреза не бере його, я взяв візьму таке для дерева, круг одрізний. Будемо зараз отаково, дивіться, отаково будемо пробувати різати, коротше, зараз я ставлю дремель, вам покажу. Ось, дивіться, коротше, я його ставив дремель, зараз ми беремо таку дремелем, пробуємо його обрізати, коротше, зараз обріжу, вам покажу, як обріжу. Коротше, дивіться, ось, я його обрізав, зараз наждачку знову ми цього затремо, коротше, але воно, може бути, бачите, як в мене з цієї сторони, тут ще не рівно, але я наждачку все одно затру. Коротше, зараз затру, вам покажу. Коротше, дивіться, я воно вже одну сторону зачистив, я оцю ж дремелем взяв, зачистив цією насадкою, коротше, такою маленькою. Тепер нам треба з другої сторони так само зачистити, бо ми його будемо лакувати, шкрасити, зараз я зачищу, вам покажу. Воно, дивіться, я, коротше, з усіх сторон вже зачистив, нам треба осталось ще лакувати. Бо я його лакувати сьогодні не буду, бо я не знаю, що в мене є гак. Але його все одно треба полакувати пару разів, коротше. Я як знайду лак, я вам покажу, як я його буду лакувати, і як це буде користувати. Пару секунд для мене це пару днів. Дивіться, як це буде виходить. Не переключайте, з нами інтересно. Ось і все, дивіться, коротше, я знайшов білу краску, ми зараз його все оцю верхушку покрашуємо. Воно висихає, потім ми ще раз покрашуємо його. І тоді я вам покажу, зараз я почну його красити, цією за кісточку. Беремо кісточку, мочуємо, коротше. Ну і красимо, зараз я покрашу, вам покажу. Коротше, дивіться, я воно вже його покрасив. Тепер я його оставляю на 24 години. Для вас це пару хвилин, для вас хвилин, майже секунда пройде. Коротше, оставляю на 24 години. Коротше, воно має висихати. Якщо буде добре, то ми не будемо більш красити. Якщо не буде добре, то ми потім ще візьмемо покрасити. Коротше, далі буде, не переключайтесь. Ви ще дечого цікавого не бачили. І так, дивіться, коротше, продовжуємо. Я воно взяв цю дошку, що ми красили, вона ще добре не висохла, така ще трохи липка, бачите. Воно, трохи вже замазалась. Нам треба взяти, просверлити тут дірки. Он тут, а тут і отут. Потім тут, і тут. Коротше, я зараз просверлю, візьму дремеля, просверлю дірки, вам покажу. Коротше. Дивіться, я просверлив дірки. Сверлом воно якось дуже таке гостре, коротше. Зараз я буду його збивати дзвяхами, бо я саморези не беру. Буду збивати, коротше, дзвяхами. О, дивіться, яку я пилочку собі ще зробив для лобзика. Взяв, вирізав його з полотна ножовочного, коротше. Цього і так зробив. Коротше, воно дуже прикольно виходить. Коротше, зараз я його почну збивати, вам покажу. Тепер ми беремо нашу сумку. Як сумку? Це я, коротше, бандутую. Дивіться, ставимо на ці дірки, бачите? Оп, отако. Ставимо на ці дірки, але дивіться, я ще не присвернив дірку. От у того, типа, треба. Дивіться, я бачите, вже воно зробив, вже воно тепер дремеля можна поставити і буде воно опускатися. Але ще треба зробити, он тут якийсь ще упор, коротше, он тут поставити, бо це я ж склеював, ви ж бачили. Якийсь упор, коротше, поставити. Якийсь, я думаю, взяти якусь пластину, коротше, або фанеру суцільну. Коротше, сюди настілити, коротше. Потім поставимо дремеля, і можна буде робити, але ж... Бачите, сюди ставимо дремеля, коротше, воно буде сверлити. Зараз я спробую зробити, поставлю дремеля, я вам тоді покажу. Воно, дивіться, я його вже зробив, цього станка. Я його вже протестував, навіть сверлив вже їм вчора. Ну добре, сверлить. Я взяв сверло таке, трельки маленькі, до дремеля почепив, воно, бачите, вже навіть воно дірка.
Воно я вже. Типу, можна тут просверлити буде, треба буде просверлити тут більшу, коротше, дірку. Он пробував робити симетричну фрезу, але не вийшло. Коротше, зараз я його включу, вам покажу. Воно, дивіться, коротше. Я його включаю. Це на першій скорості, воно так. Зараз поставлю. Дивіться. А, я не закрутив. Зараз крутим трошки, бачите, я з двох сторон зробив. А якщо взяти на шосту скорость, то воно так швидко сверлить, коротше, дивіться. І все, бачите? Просверлив, коротше, дирку. Що ми зробимо сьогодні, може, я вам покажу відео, як я буду робити шарошки, не шарошки, а наждачні круги. Для цього мені треба буде квадратика вирізати з такої, або з такого. Коротше, там просверлити треба буде дирку. Зараз зроблю. Це буде в слідчому відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, з вами був Хайхай. Діліться відео з друзями.